У мене є артоводи, повні ботинки. Сімсот. 1300. Чому за льога коїна нічого не відбувається? Так а що повинно відбуватися, Марк? Водичку я попив. Ну, не знаю, технологіку, якщо нічого робити, то в принципі може, наприклад, схіті на свічу там більше 5000 або менше 5000. Нормально. Йоп. Нихуя себе делает. Дальше с еще когда. Чому в мене яга там стоїть? Мені зараз піздуся буде. Я нормально. Ебаний тайпік. Ну мене навіть не тайпік засвітив. У мене команда АФКшників. Тобто мені пояснить? Що відбувається, блядь? Ботів підкрутили чи що? Просто пиздець, що відбувається? У мене шок. Я ще й засвітився. Найс. Nice.
Добий ти уйобка, блядь. Треба на 55-ку світить. Бать, вони все правильно роблять. Треба туди їхати скоріше за все. Ну я просто не знаю, я не вивезу Удиса. Тип, на що ти вистріл? Thank you.
нього що, поломки, блядь, якого хуя він їбало своє сюди розвертає? Прикинь, альфа не пройде. Тут і все. Такий ВГЛ, йоп. Не, ну получается, що, я гений чи як? Ніхуя. Блядь, яка скатка, ти... Це просто піздець. Що це за початок, блядь? Йобрик там кудись падає в яму. Оцей чувак піздець як відіграв. Ну не на 51%. Подивіться на цього тайпа. Просто піздець. Ти ж на похуй вистрілив. Взагалі, я не знаю. Як я його пробив кумульом? Урончиком? Каток? Хто це, Вадімка? Хто це, блядь?